Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні був важливий звіт від міністра оборони Умєрова. Перші американські танки «Абрамс» вже в Україні. Готуємо їх, щоб посилити наші дії проти окупантів. І це буде суттєве посилення. Працюємо для того, щоб отримати всі інші так необхідні нам збройні можливості. Це стосується і F-16, триває підготовка пілотів та інфраструктури. Це стосується і далекобійної зброї. Ми робимо все, щоб Україна могла робити більше для звільнення своєї території, так само і з ППО. Щоб закрити всю територію нашої держави, потрібно більше систем, ніж у нас зараз є. Найкраще, щоб ми могли виробляти і ППО, і інші передові зразки зброї. Це безальтернативно, щоб гарантувати безпеку Україні. І ми будемо виробляти крок за кроком, побудуємо всі необхідні виробництва. І, до речі, ми бачимо вже дуже чітку зацікавленість світу працювати із нами заради нової оборонної сили не лише України, але й наших партнерів, нашого світу загалом. Світу, який заснований на правилах та не терпітиме агресії і терору, які Росія намагається зробити нормою. Сьогодні міністр-стратег Прому Камишин доповів щодо підготовки першого форуму оборонних індустрій. Вже є більш ніж 160 компаній, які будуть учасницями, 26 країн, різні частини світу – Америка, Азія, Європа, Австралія. Виробники повного спектру озброєнь. Ми зробимо все, щоб об'єднати світ заради створення нового і потужного арсеналу для України та усіх захисників міжнародного права. Провів сьогодні також наради щодо підсумків візиту в США і Канаду та зустрічей з лідерами держав-партнерів на полях Генасамблеї ООН. Всі домовленості, яких ми досягли, кожну перспективу для України, все маємо реалізувати якнайшвидше. По кожному з напрямків визначаємо конкретного посадовця, який відповідатиме за виконання домовленостей. Оборона, політична взаємодія, посилення і очищення інституцій, енергетика, відновлення. Окрема увага призначеній спецпредставниці США з питань відновлення України Пенні Пріцкер. Це дуже важливе призначення, це чіткий символ довіри Америки до майбутнього України. Я провів зустріч в Нью-Йорку з пані Пріцкер, вона була і у Вашингтоні на переговорах в розширеному складі з президентом Байденом. Продуктивний настрій, і для нас важливо, щоб спецпредставниця мала змогу якнайшвидше почати працювати з Україною та в Україні. Провів нараду з урядовцями та офісом щодо нашого зернового експорту, скоординували подальші кроки та зафіксували досягнуті результати. Перше. Європейська комісія підтримала дорожню карту взаємного моніторингу експорту зерна. Це повністю раціонально. Друге. Поступово прибираємо емоції з цієї теми за більшістю питань. Робота з сусідами може і мусить стати цілком конструктивною. І Україна все для цього робить. Третє. Я вдячний тим нашим партнерам, які не допустили порушень торговельних правил Євросоюзу та угоди про асоціацію. Такої ж конструктивної спільної роботи, як і з Болгарією та з Румунією, ми очікуємо від інших країн-сусідів. Євросоюз – це простір для взаєморозуміння та співпраці. Так і має бути. І ще одне. Я хочу подякувати усім нашим воїнам повітряних сил, усім нашим зенітникам, воїнам мобільних вогневих груп, які щодня і щоночі відбивають російські ракетні та дронові удари. Лише під час однієї атаки проти України минулої ночі ворог використав 33 ударні засоби – шахеди, ракети. Більшість із них проти Одеси та області. Більшість із них збито. На жаль, не всі, на жаль, були влучання, але 30 цілей із 33 було знешкоджені. Важливо пам'ятати, що кожна знешкоджена ціль – це врятовані життя. І ми відповімо Росії на кожен удар проти наших міст і сіл, проти кожної української громади. І за Одесу, і за Борислав, і Херсон, за Донеччину, Харківщину, Сумщину, за всі наші регіони. Я дякую усім, хто рятує людей після ударів окупантів. Я дякую усім у світі, хто допомагає нам захищати Україну. Слава нашим воїнам, слава усім, хто працює заради держави. Слава Україні!